Вітаю на каналі Марусина кухня. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачного салату, який можна приготувати до святкового столу. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Я відварила куряче філе в підсоленій воді і охолодила його в бульйоні. Дрібно нарізаємо куряче філе. Перекладемо в тарілку і заправляємо невеликою кількістю майонезу – 1-2 столові ложки. В мене майонез домашній. Якщо комусь цікаво, як я роблю майонез, внизу під відео я залишу посилання на відео, де я показую, як роблю майонез. Добре перемішуємо. 100 грам твердого сиру натираємо на тертку. Заправляємо 1 столовою ложкою майонезу. Гарно перемішуємо. І відставляємо в бік. Яйця потрібно теж потерти на тертку. Заправляємо майонезом 1 столова ложка і перемішуємо. Яйця трошки присолити треба. Додамо трошки меленого чорного перцю. Гарно перемішуємо. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь мої відео, з якої області, міста чи села. Мені буде дуже цікаво знати, звідки мої глядачі. Відварену морку теж натираємо на тертку з великими дірочками. І заправляємо 1 столовою ложкою майонезу. Добре перемішуємо. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Трошки присолити треба. І розпочинаємо формувати наш салат. На тарілку потрібно поставити склянку доверху дном. І навколо склянки викладаємо куряче філе. Так будемо формувати наш салат. Це буде перший шар салату. Отже, першим шаром салату буде м'ясо. Другим шаром нашого салату буде морква. Далі викладаємо яйця з майонезом. Четвертим шаром нашого салату буде сир з майонезом. Ківі чистимо і нарізаємо шматочками. Тепер прикрашаємо салат шматочками нарізаного ківі і даємо настоятися в холодильнику 2-3 години.
Виймаємо склянку перед самою подачею салату. Салат «Новорічна екзотика» готовий. Всім смачного! Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. І нехай все буде смачно. До зустрічі на Марусиній кухні!